Зараз я буквально хвилинка, у нас обычно 10-15 секунд. Пошкоджено раз, раз, два, два, три, там ззаді чотири, да, і там чотири, п'ять, да? А техніки скільки пошкоджено? Тому що то більше снаряда, то тільки одна? Ні, там у машині. Пострадал, водитель. Я его прям сам не знаю. Видишь, прошел. И вот тут сразу, вот за стойку, видишь, сразу.